Одна я вижу. Писваха там еще будет. Почему? Половина еще, мы не знаем, кто где. Ребенок остался. Я все покажу. Все расскажу по всей Украине. Как вас звать, скажи? Меня зовут Юля. Сколько років в Джон Сі? 23. Вона там просто відпочивала? Нет, так? Она официантом работала там. Как ее зовут, скажите? Ира. Прізвище? Джалілова Ірина. Вот поліція стоїть, нас не пускає. Ну, дай Боже, щоб все було нормально, слухайте. Слава Богу, я її довезла. Ну, в неї стан критичний, тяжкий. А що в неї саме? Переломи? В неї черепно-мозкова травма відкрита, тобто ну, черепна коробка зайшла в мозкову речовину. У мене не було часу розглядати, тобто ну, мені треба було діяти більше. Я бачу, що там, ну, що там травма, відповідно, я з нею працюю. Вона була в стані дуже глибоко оглушеної свідомості, тобто вона хрипіла, і навіть після того, як я провела свої маніпуляції, я почула від неї стогін болю, що, в принципі, для мене хороший знак, те, що вона стогне, бо до цього вона тільки хрипіла. Даних у мене ніяких її немає, власне. Це дівчина зсередини? Дівчина, не знаю, чи вона зсередини, світленька така. А ви просто медик, да? Я просто медик, я просто прибігла на допомогу. Я просто була поблизу, ми з побратимами вирішили, їздили по своїх справах. Ну, ми були в квартирі, почули вибух. А в мене з собою медичний рюкзак, я хлопці поїхала.